Йшов в рамках чемпіонату України заплановані спортивні, не спортивні, по всій. В Одесі чи? По сходу. Що для того, щоб зборити Одесу, треба, щоб напали на ветеранів, на тих людей, яких ми після до ветеранів. Сказати, що коли пройде це напруження, коли пройде загроза для... Тепер, я думаю, дуже важливо на всім скоординуватися. Ну, далі ще що хочеш. Одеса не попала в указ Верховного Головнокомандувача. 4-го, 5-го. Вчора в Одесі відбулася екстраординарна трагічна подія. Спецслужби Російської Федерації використали той факт, що вчора в Одесі проходили футбольні змагання і напали, саме здійснюючи терористичну диверсійну операцію на колону людей, які рухалися після футбольного матчу, і також які виступали за єдність України, за мир в Україні, за припинення агресивних дій Росії проти України. Люди, які напали на мирну цивільну колону людей, були вдягнуті в ту саму уніформу, в яку вдягнуті терористи в усіх інших східних областях, де Росія намагається дестабілізувати наше життя. Вони були озброєні автоматичною зброєю, і буквально в перші хвилини зіткнення ця автоматична зброя була використана і загинуло 7 людей. 7 мирних людей, які просто виступали за єдність України і проти війни, проти окупації. Я можу сказати, що це переходить вже всі межі. І український народ просто зобов'язаний зупинити агресора і окупанта. Я також хотіла би зупинитися на тому, що сьогодні міліцію звинувачують в бездіяльності, звинувачують в тому, що вони не доклали всіх зусиль для того, щоб не допустити такого конфлікту. Так, я переконана, що міліція може і мусить робити більше. Але ми також не можемо зараз не оцінити, що міліція захищала мирних цивільних людей, які приймали участь в демонстраціях. І на цю хвилину 22 міліціонера поранені. Це говорить про те, що вони активно приймали участь в тому, щоб припинити ті агресивні терористичні дії, які російські спецслужби застосовували проти наших мирних демонстрантів, що міліція боролась так, як вона могла боротися. І я сьогодні обов'язково відвідую в лікарні, в тому числі 22 поранених міліціонера. А крім того, у нас госпіталізована 91 людина, яка приймала участь в мирних демонстраціях. Вони отримали важкі і середньої тяжкості поранення. Я переконана в тому, що зараз Україна мусить зібрати всіх своїх кращих синів і доньок на добровільній основі для того, щоб ми мали можливість захистити нашу державу. В тому числі цим займається рух опору.